вітаємо вас, друзі, запрошуємо ще одну номінацію. Сьогодні у нас зіграють Титан та Амікус. Титан у нас будуть грати у такій чорній формі, а ось Амікус будуть у помаранчевих маніжках і жовтих шортах. Ну що ж, гравці вже на полі, вітаються між собою і зараз будуть вирішувати, хто ж все ж таки буде починати у нас зустріч. Щодо турнірної таблиці, то тут титанівці йдуть на п'ятому місці, а от Амікус на шостому. Тим цікавіше цей матч, що всього одне очко розділяє команди. У Титана 5 очок, у Амікуса 6. І для когось цей матч може стати вирішальним, але ми бажаємо удачі обом командам і сподіваємось на красивий футбол. Починаємо. Дійсно, гра буде принциповою для кожної з команд. Але в будь-якому випадку бажаємо успіху як Титану, так і Амікусу. Починають у нас команди, одразу втрачають м'яч, тому виконують аут і перехоплення у нас Титану. Мельника зараз запресингували, а тим не менше Хімочко вдається завдати удару. І одразу перший кутовий. Грають гравці Титану, тому що забагато гравців Амікуса у цій частині поля, тому лише назад віддають гравці у чорному. Неточна передача від Хімочко. На Вужейка була спрямована ця передача. Неправильне введення ауту сигналізує суддя і перевиконуватимуть його титанівці. Хімочко з м'ячем, відпасовував він назад, але влучив у суперника, ще один аут, знову Хімочко пробиває, але удар, ну, не дуже. Так, але такі дальні простріли, як ми знаємо, досить неприємні для голкіперів, тому що, якщо добре розрахувати траєкторію польоту м'яча, то удар може бути досить таким небезпечним. Знову ж таки м'яч у Титану. Досить активно розпочали гравці у чорній формі у нас на старті поєдинку, але перехоплення від Амікуса. Справді, але небезпечно. Все ж таки Соколов виправляє свою помилку. Тим не менш м'яч у Амікуса. Перепасовується з голкіпером. Зараз і є шанс втекти від Вужейка. Хімочко непогано вибрав м'яч. І Григоренко зараз контролює його. Відпасував назад на Вужейка. І відразу ж тут Хімочко вже в атаці намалювався біля воліт суперника. Його відразу двоє пресингують. Григоренко на протилежний фланг. Заміну виконують гравці Титану. Виходить у нас на поле 11-й номер Гнедзельський. І такий одразу він активний, старається себе подати кожному із гравців і пропонує себе, скажімо так. Непогано Мельник прискорився, але наштовхнувся на опір. Одразу двох гравців суперника. Виконують вкидання у нас гравців у помаранчевих маніжках і одразу ж таки нова атака від Титану. Вужейко отримує м'яч. Перед ним вільний простір. Він вирішив пройти далі, відпасував на Хімочку. А от, перепрошую, це Мельник був, він втратив м'яч. Розганяють атаку, Амікус і Печак спокійно реалізовує цю контратаку. Дуже хороший момент і не забракло сміливості Олексію пробити, що він і зробив. І 1-0 на користь Амікуса вже. Так, я саме якраз хотіла тобі сказати, що так активно у нас зараз грають як одна, так і інша команда. І тут одразу ж таки вони доводять це тим, що
забивають гол і відкривають рахунок у сьогоднішній зустрічі. Ще один аут для чорних. Жейко спробував фінта, дала спроба, я б сказав. Так, але обігрують його Амікус і аут. Аут для гравців у маніжках. Закидання. Не вдається все ж таки впоратися Самчуку. Розпочинає нову атаку для своєї команди голкіпер Титану Соколов. На пас п'ятою від Печака. І тут сильний удар, але за високо. Соколов очікує відкриття партнера і знайшов він все ж таки партнера, але перехоплення від Власа Самчука. І дальній удар. Дальній удар по зворот. Переводять гру на інший фланг, як з одного флангу, так з іншого. Але ми бачимо, що, як на мене, все під контролем у Азіка, тому дуже добре вони грають на підбиранні. Ну, тут зараз... тут одразу втрачають м'яч і аут для чорних. Поліщук запросив суперника, це Самчук! І після помилки. Так, після помилки Вижейка Амікус робить рахунок у сьогоднішньому матчі 2-0. І це знову Олексій Почак. Ну і комфортний відрив, я б сказав, зараз у Амікуса. Якщо ж вони будуть продовжувати в тому стилі гру, то, я думаю, їх очікує успіх в цій зустрічі. Так, все правильно, як на мене, все правильно роблять гравці команди Амікус, тому що досить добре вони грають як у нападі, так і у захисті. Яка ж комбінація, і Влас Самчук пішов обігрувати, можливо, варто було б в дотик пробити. Ну так, але добре, що тут до кінця зіграв Мельник і відіграв, він і не дав собі завдати ще одного удару по воротах Соколова. Мельник непогано, пас у фланг Недєльського, завдавав удару. 33-й номер. Виконують чотири у нас питанівці і одразу перехоплення від помаранчевого. Хотів розпочати нову атаку своєї команди Юліс Корхіт, але якось не підтримали його партнери по команді, тому м'як знову ж таки переходить до чорних. Мельник, ух, красиво обіграв суперника і зараз треба реалізовувати. Але в останній момент кидається під м'яч Микола Гоменюк. Ну це справді красивий вчинок. Тому що м'яч долетів у ворота. Почак назад відпасував. Ну тут не зміг зачепитись Влас Самчук за цей м'яч. Він був доволі незручний. Недєльський назад відпасовує. Циган вперед. А тут перехоплення від Гоменюка. І дальній удар. Ух. Красиво м'яч летів. Я перепрошую, це Анатолій Поліщук. І ти знаєш, саме ці неточні передачі з боку гравців Титану призводять до того, що перехоплюють Амікус і завдають такі небезпечні удари по воротах. Зараз хороший був у нас останній удар, але Циган його заблокував. Так, це під контролем у нас у захисту Титану. Знову ще один заблокований постріл. Ух, красивий навіс від Печака, але не зуміли розпорядитись цим моментом гравці як слід. Виконують аут у нас Амікус. І одразу пресингують гравці у чорній формі.
Ух, м'яч влучає в поперечину після удару гравця Амікуса. Мійчук непогано такий навіс, скажімо так, але не проходить він до кінця і поки що лише аут для Титану. Знову з м'ячем Мійчук, але знову він втрачає його і тут тепер вже помилка від гравців Амікуса. Кивушка. Циган, не точно передача від нього. Що ж, м'яч повертається до Амікуса. Микола Гоменюк. Заблокували його передачу. Назад він відпасовує. І відразу ж тут перехоплення, боротьба і порушення правил з боку Хімочка. Штрафний будуть виконувати Амікус. Нагадує арбітр, що по свистку. Гоменюк Микола. Славиться він пристойним ударом з дальньої дистанції. І цього разу справді заробляє він кутовий після свого прострілу. Знаєш, мені здається, що якби трішечки нижче м'яч пролетів, то без шансів було б для голкіпера. Цікавий такий розділ такого. Відпрацював Циган. Забрав він все ж таки м'яч, але аут то для Амікуса. Спокійно, Куйко. Хімочку Олексій. Непогане закидання на Куйко. Ух, там голкіперу важкувати довелось. Тому що відразу дев'ятка Титана виросла перед ним. От тут Печак вімкнув свою швидкість. Пристойну швидкість, я б сказав, але не зумів наздогнати м'яч, який дуже швидко котився. Занадто довго виконували аут гравців в чорній формі. І право переходить до помаранчевих. Непогано. Ставить корпус Поліщук і пробиває. Робить сейв Соколов. Боротьба яка. Дальній удар від Гоменюка. Ну, у нас тут зараз просто безкомпромісна боротьба пішла на половині поля титанівці. Забагато роботи зараз було у нас для голкіпера Титану Соколова, але дякувати Богу, він справився з цими незручними для нього ударами і рахунок все ж таки залишається 2-0, але як на мене потрібно щось робити титанівцям, тому що нібито атакують, нібито стараються, але результату немає. Тож Кимочкою непогано пройшов. Могли бути, але втрачає м'яч Гончаренко. Микола Гоменюк, неточні дії від нього могли б призвести до небезпеки біля його воліт. Тим не менш, м'ячем титанівці. Розігрують аут. Занадто довго здавалося б, але саме вчасно виконують його. Соколов. Ну тут помилка, відверта помилка. І спокійно реалізовує цей момент Влас Самчук після помилки голкіпера Титана Соколова. Дуже неприємний момент. Так, не потрібно було в цьому моменті виходити голкіпера, але що є, то є, і рахунок стає 3-0. Дійсно, можливо, правильно те, що голкіпер вийшов, але от з м'ячем варто було трішки раніше розлучитися, тому що Влас Самчук, він яскраво виражений нападник і запресингував суперника, здобувши м'яч і забивши гол вже в порожні ворота. На рахунок
трошки стає таке розгромним для Титану, тому що цілих 3 м'ячі вони вже пропустили і відігрувати потрібно багато. Але, як на мене, є все ж таки у них другий тайм попереду. І можна, важко, але можна відігрувати ці 3 м'ячі. Дійсно, ми пам'ятаємо минулу гру Амікуса, вони теж себе там доволі пристойно показали. Показали хорошу зіграність, зокрема, Кочак Олексій непогано проявив себе в тому матчі. І от сьогодні бачимо вже 3-0 рахунок, майже закінчився перший тайм. Непогано, Мельник пішов в обіграш, але в спину трішки пас. Тим не менш, Бужейко! Ну, це був, я не знаю, напівудар, напівпростріл, але відзначу те, що Мельник міг спокійно замикати його. Так, очевидь, мені... сімка Титану не очікувала цього. Здається, що це буде віддавати передачу і просто трішки недорозумілися. Знову Влас Самчук відбирає м'яч. Ну як тут не забувати? Секунду навіть подумала, що рахунок вже взагалі 4-0, але дійсно, як тут не забивати? Не зрозуміло, як не забив у нас гравець команди Амікус, тому рахунок залишається 3-0 і тут вже атакує у нас Титан. Не повертається Олексій Почак на поле, трішки він відпочив. Це досить таке небезпечно для Титану, тому що два м'ячі – це ознака класу, скажімо так. Дійсно, в хорошій формі Олексій знаходиться, і він це демонструє своєю грою. Жейко пішов в обіграш, змістився в центр, але змушений назад на Мельника віддавати. І відбирають м'яч сьомого номера. Але тут же від Поліщука слідує неточна передача. Ну і потроху починають володіти м'ячем титанівці. Ну, тут порушення правил. Так, відверто у нас вплив гравець у помаранчевій. Дійсно, Олексій Печак, він заряджений на боротьбу і в атаці, і в захисті. Ну що ж, мені здається, непоганий зараз шанс для Титану. Потрібно реалізовувати цей штрафник. Справді робить сейв. Голкіпер на Амікуса. Хоча удар насправді не складний. Здорово зараз вбиває у нас Вімичук і все ж таки скорочує у нас відставання та робить рахунок 3-1. Дійсно, чудовий момент. Я думаю, що цей гол по праву може претендувати на наш топ. Тому що, ну, дійсно, кут був доволі гострий. І як такий удар дався Омійчуку, невідомо. Але з передачі Хімочка, тим не менш. Забив 33-й номер Титану і вітаємо його з цим. 1-3 вже рахунок на табло. І, ну, можливо, зараз титанівці все ж таки почнуть активно йти вперед після ось цього диву голу. Так, що вони роблять. Був, але не вдалося ж таки завдати удару по воротах Юлія Скорохода. Але знову атакують у нас титанівці. Грати залишилось 2 хвилини. Ну, я думаю, що є ще у них час, щоб ще забити хоча б один м'яч. Мельник спокійно перекатує м'яч. І, ну, тут це не гра в корпус, я вам скажу. Це порушення правил, знову ж таки, від Печака. Плечем він штовхнув Мельника. І, ну, перспективна позиція для удару. Тим більше, якщо буде пробивати Вужейко з його-то ударом. Пробиває Вужейко, але блокують його удар. Гравці Амікуса. Але м'яч залишається у чорному. Куйко на правий фланг на Вімельчука. Ну, тому не вдається виконати акцентовану передачу. Тут Поліщук пішов в обіграш. Все ж таки зберігає м'яч помаранчеві.
таке враження, що вже Амікус просто намагається спокійно дограти цей тайм без пропущених голів. Рахунок 3-1. І я думаю, рахунок влаштовує помаранчеві. А ось зараз Бужейко під удар Мельнику. Титан, як на мене, напоки грає на фітнес і старається забити хоча б ще один м'яч до кінця першого тайму. Тільки зараз хороший удар у нас від Мельника, але забув. Ну, хороший удар, справді, але він міг стати справжньою несподіванкою для голкіпера. Вкидає Юліс перехід, розпочинає нову атаку своєї команди, але мені здається, що не поспішають у нас вже Амікус, тому що гранти залишились пункт 10. Тому їх дійсно можна зрозуміти. Головне зараз у їхній ситуації не пропустити, а зберегти цей рахунок. Завершується перший тайм, 3-1 на користь Амікуса після першого тайму.